СБУ виграла масштабну корупційну схему в Державній службі з надзвичайних ситуацій з низки областей України, зокрема і Кіровоградської. Посадовці ДСНС налагодили систему отримання хабарів від власників великих торговельних центрів та АЗС за надання дозвілів на ведення підприємницької діяльності. Таким чином, щомісячні прибутки зловмисників становили понад 10 мільйонів гривень. З тих пор, поки в Кіровограді появився центр, ми теж працюємо з центральним офісом, тому що епіцентр київляни курірували. Ага. Курили його ми. От. Я прихожу туди, пишу предписання і вручаю в центральний офіс директору. І потім появляється поток. Ідентифікація, декларація, пласт, там, ідентифікація старого. Ти мені скажи, що тобі треба, да і все. І закруглимо цей вопрос, я все прекрасно розумію. Та що, вона там п'ятерочку, на п'ятерочку, я думаю, говорить, нормально буде. Давай посмотрим. Хорошо, я понял тебя. Посмотрим, я сейчас все подниму, все записи. Ага. За отриманий хабар посадовці ДСНС не здійснювали фактичну перевірку пожежної безпеки в громадських місцях. Частина із них виявилася нездатною забезпечити цивільний захист громадян у момент надзвичайних ситуацій. Зокрема, під час ліквідації наслідків російських обстрілів. Таким чином, вони ставили під загрозу життя та здоров'я громадян України.